Ну що ж, наші гості, справді, прекрасні Божі діти, і я радий, що ви разом з нами, справді. Мені хочеться, щоб ми сьогодні поговорили з тими людьми, які слухають нас, тому що багато людей справді в пошуку істини, вони шукають, а де істина, хто говорить істину. Вони хочуть бачити людей, вони хочуть бачити, які ви, прості люди, царське священство, що ви можете сказати їм. Знаєш, Оксаночка, я знаю, що в тебе було досить такі в житті складні ситуації. Я не думаю, що ти про них там дуже розповідай нам, але я би тобі хотів би тебе спитати. Тому що я знаю, що якщо є віра, яка наче обман, тобто вона не діє. Є віра справді. Навіщо така віра, яка несе обман? Вона не від Бога. Ніколи не буде від Бога і ніколи не була від Бога. Тому в більшості люди цю віру використовують вже в самому крайньому випадку, так наче, знаєте, до останньої інстанції звертаються, може, Боже, ти поможеш. Да, я розумію, що вони не так говорять, вони наче і плачуть, наче і взивають до нього. Але є інша віра. Є інша віра. Це віра, яка заслуговує, щоб їй віддати все своє життя. І це віра Божа. І я знаю, що ця віра є в вас. Цією вірою ви живете, цю віру ви несете обоє. І я хотів тебе спитати, Оксан, ти скажи мені, взагалі-то, яка в тебе віра? Як вона діє? Як ти живеш нею? Слава Богу, що в мене тепер віра Христова. Раніше в мене була греко-католицька віра. Я так вважала, що це правдива церква, до якої я ходила. Ходила з дитинства. Потім, коли я в старшому віці почала усвідомлювати, я зрозуміла, що я нічого не розумію. Молилась до Бога, якого я не знала. Бога боялася, через то молилась до Марії, бо мені було простіше до неї молитися, тому що отець і син, це було для мене незрозуміле, і в мене було таке поняття, що крок вправо, крок вліво, розстріл. Тобто 10 Божих заповідей. Я розуміла, що я цього ніколи не зможу виконати, як цим жити, я теж не розуміла. Тобто ти готувалась до розстрілу? Тобто так, от мене, і через те я завжди молилася тільки до Марії. Я ходила багато раз на прощі і до Унева, і кругом причому ходила пішки. У мене було дике бажання пізнати Бога. Тобто я відчувала оту пустку десь. Я навіть, напевно, в юнацькому віці не усвідомлювала тої пустки, яка була в мене. Вже тепер я можу це осмислити і вже тепер сказати. І я верталася з тих прощ, яка пуста була, така пуста йшла, і мені якось так прикро було, що я знов нічого не зрозуміла, і знов нічого не пізнала. І так роки продовжувалися, і потім я вийшла заміж, я маю чоловіка, я маю троє дітей, і будучи, маючи хорошого чоловіка, маючи хороше помешкання, маючи троє дітей, я відчувала самотність. Причому таку самотність, що я не знала, де з нею подітися. Я не розуміла, як так може бути. Кожної неділі ми ходили на літургії, кожної неділі ніби молилися, всі свята. Тобто, а Бога пізнання і розуміння зовсім ніякого не було. Потім у Львові появився харизматичний рух, і від харизматичного руху появилася школа Марії, на яку я теж пішла. І я це теж думала, що це є від Бога, і це відповідь мені. Ні, ну взагалі то ти правильно робила, тому що треба вчитися. Розуміння, що треба вчитися, воно є в нас взагалі-то закладене, що ми ходили в школу, потім ми ходили в інститути чи в коледжі, закінчували їх для того, щоб стати якимись спеціалістами, щоб пізнати Ісуса Христа, ти вирішила піти в школу. І це справді похвально. Ну, але я тебе хотів ще одне спитатися. Тобто ти жила, ну, в церкві практично. Ти жила в церковному житті, ти чула їх, що вони сказали тобі, давай в школу. І ти що? Тебе побудило піти в цю школу. Але в тебе життя наче почалося в Ісусі Христі, але без Ісуса Христа. Без Ісуса Христа. От в чому питання? Питання в тому, що життя в Ісусі Христі починається тільки з народження згори. Це є основа з основ. На Голгофі Ісус сказав, звершилося, «Отче, в руки твої віддаю духа свого».
І далі є слова: «Я – дорога, істина і життя, бо Отця ніхто не приходить тільки через мене». Це є народження згори. Оцей дух, який переміг гріх, смерть, всі прокляття, все, такою дорогою ціною ми куплені, Отець дає нам, коли ми приймаємо Його, коли ми просимо, щоб Ісус став Господом мого життя. Це є найважливіше, найбільше чудо, яке може бути. Тому що в тій церкві, де я була, були самі тайни, тайна шлюбу, якої я не розуміла. Я не розуміла, як будувати відносини з чоловіком. Коли сповідалися, казали, стійте в вірі. Як стояти в вірі? В якій вірі стояти? Тобто цього розуміння зовсім жодного не було. І це власне, мене і привело, напевно, на ту школу Марії. І дійшовши до 5-го рівня, я зрозуміла, що це така пустка з психологією, з кроками звільнення. Там говорилося про народження згори, говорилося про хрещення з Духом Святим, але для чого це? Покаяння, жертви Христа, там цього не було. Це є основа, тому що тільки так ми можемо до Христа прийти. Хрещення Духом Святим для того, щоб ми мали силу встояти і далі рости з Христом. І свідоме водне хрещення. Ніяке дитяче водне хрещення, ніяких гріхів не змиваються. І найбільша, напевно, брехня, яка вкралася в церкву, і через це, по суті, дуже багато людей гине. Тому, і мені дуже прикро за це. Тому що люди, не народившись згори, вони не можуть зрозуміти Євангелія навіть. Не можуть тобто зрозуміти. Тобто вони не можуть зрозуміти, і це правда. Так. Це одна з таких первопричин, що люди, називаючи себе християнами, живуть без Христа, при тому, що до всього приклеюють Ісуса Христа. І говорять це в суї, тобто намарно говорять ім'я Ісуса Христа, прикликаючи ім'я Ісуса Христа, молячися, знову ж згадуючи Ісуса Христа, і ніякої дії. Так, так. Тобто віра практично в них мертва. Віра мертва, тому добре, що тільки дивись, народження згори може бути. Ну, я думаю, що ми колись з тобою обов'язково зустрінемося, щоб поговорити про цих 6 кроків, які ти зробила. 12. А, 12. Залежності і ще... 12. Це таких 12 станцій, 12 кроків. У мене так. Будинок 12, в якому я жив. Добре. Ну, я знаю, що тебе хочу зразу ще спитатися. От ти народжена згори, ти хрещена Духом Святим. Я хочу подякувати моїй сестричці Ані, яка мене привела на християнські зустрічі. Тобто це для мене такий подарок, знаєте, в мене був крик, я приїхала з чергової школи, причому я їздила на ті школи, мене чоловік дозволяв мені, коли меншій дитині було 2,5 роки, я її, власне, відлучила від грудей, і це була двотижнева школа в Красилові, на яку я поїхала. І мені було боляче ту дитину лишати. Мені було дійсно бажання пізнати Христа. Знаєте, і так я йшла 5 років. І потім я, коли останній раз приїхала, це така пустка була. Я вже не буду говорити, що говорилося на тій школі. І я пам'ятаю, до мене Аня прийшла на роботу, я їй мала якусь передачу передати. Це було просто так. І вона каже, вона так дивиться мені в очі і каже, Оксанко, каже, є вихід. Каже, є, каже, жива церква у Львові. І, власне, вона мені розказала за школу істину. Насамперед я почала слухати школу істину. І після того я вже розуміла, що тут є жива церква, і я прийшла сюди на християнські зустрічі. Тобто такий шлях в мене був до живої церкви. Бачите, все дуже просто. От я відкрив Євангелію, і знову ж, як кажуть, тут написано, в Євангелії від Марка, 4 розділ, Ісус Христос прийшов навчати. Люди нехтують навчанням. Вони хочуть лише знати Ісус Христос, дати йому завдання, тому що взагалі Ісус Христос прийшов на землю, щоб послужити. Він так і говорить, я прийшов, щоб послужити. Але він нам послужив, він нам звершив, він нам дав, він забрав гріхи світу на себе, забрав хвороби, немочі, прокляття, бідність. Тобто він все це забрав, але він і навчав народ. Немає такого, щоб Ісус Христос прийшов, постіляв, поклав руки, всі зцілилися, алілуя, всі здорові, все, йдіть додому, вірте в Бога. Ні, що написано? Тут можна дуже багато вибрати віршів, де Ісус Христос, і там говориться, Він навчав. І знову почав Він навчати над морем отут. І зібралось до Нього багато народу. Справді. А куди ви ходите, християни? Де ви вчитеся? Чого ви вчитеся? Яке слово перебуває в вас? Ви зрозумієте, без цього ви не зможете робити діла Божі. Ви то молитесь, нехай буде воля твоя. Але ви її ніколи не знали і ніколи не звершували. Це для вас було таїнство. Оксана чітко про це сказала. Але я хочу тебе спитати, для того, щоб зрозуміли люди, тебе життя змінилося, і я це знаю.
Розкажи нам якусь з твоїх історій, от, де Бог діє через тебе. Тому що не ми добрі діла робимо, як нас хочуть заставити вірити в це священнослужителі в церквах. Ідіть і робіть добрі справи. Там нагодуйте голодного, я ж не кажу, що не нагодуйте. Або дайте хворому, я ж не кажу, що не дайте хворому. Але добрі діла в Бога – це зовсім іншого рівня добрі діла. І один Бог добрий. Так чи ні написано? Бо навіть сам Ісус Христос, не я добрий, коли йому сказали, що ти добрий, а він сказав, отець мій добрий. Тому в Євангелії знову ж написано, що Бог приготував нам добрі діла. І я знаю, що надзвичайні, в тебе є надзвичайні свідоцтва, тому що ми є свідки Ісуса Христа, так написано, не свідки Єгови. А ми говоримо то, що написано в Євангелії. Тобто не плутайте і не обзивайте нас, тому що ми діти Божі. І ви побачите. Послухайте цю цікаву історію про одного старшого чоловіка, професора колишнього, і як зустрілася з ним Оксана. А все почалося з того, що вона пішла з дому, і їй дали гарне вбрання діти. Да, і... Це, знаєте, це було відразу після Дня матері. І все буде грати роль, навіть це добре вбрання. Так, це був понеділок після Дня матері. І, власне, на День матері мені середня дочка попрасувала таку гарну блюзку. І вона каже, мама, каже, ми підемо гуляти. Це був час карантину. Я не дуже мала бажання одягатися, тому що я хотіла більше в спортивному стилі йти. Вона каже, мама, каже, сьогодні День матері. І вона сама попрасувала таку гарну білу блюзку. І вона каже до мене, каже, мама, каже, я хочу, щоб ти сьогодні була гарною. Каже, хоч ти все в мене гарна, і каже, але сьогодні, каже, це для тебе. І так ми неділю провели. І в понеділок мені треба було зранку йти в магазин. Я просто не хотіла нічого інакшого просувати. Я одягнула цю блюзку і вийшла з хати. І коли я вийшла з хати, я передзвонила до своєї сестри Ані, і ми з нею говорили про спомин смерті Христа, про ті откровення, якими, власне, брат Михайло ділився в неділю перед тим. Всю нашу розмову ми, власне, коли я подзвонила до неї, ми згадували смерть Христа, спомин, якою дорогою ціною ми куплені, які ми улюблені, як багато ми маємо. І це була подяка в моєму серці. І просто ми припинили розмову, тому що так несподівано ми припинили розмову. І я пішла далі в магазин. І коли я верталася з магазину, біля сусіднього магазину на сходах, я побачила Безхатченка, який сидів, опустивши голову, і дуже важко стогнав. А тиждень ще перед тим в мене була теж така ситуація, зустріч з Безхатченком. Це ми з чоловіком разом. Я його чекала під магазином, пускали в магазин по одному. Він заходив в магазин і підходив дуже такий випивший Безхатченко і просив усіх 4 гривни. І він підійшов до мене і каже, що мені потрібно 4 гривни. А я кажу, для чого вам 4 гривни? І він каже, що це мені потрібно на ліки, витягує страшно поранену руку. Гниючу руку. Я дивилась на ту руку, і я розуміла, що я не зможу покласти руку на нього, бо це буде неправдиво. Я йому просто говорила про Христа, про любов Христа. Я бачила, як очі його тверезіли, і в один момент він обернувся і пішов. І після цього я молилася, і з Анією молилася. Я, власне, зрозуміла, скільки мені треба пізнавати любов, ширину, висоту Божої любові, щоб могти, власне, покласти руки на таку людину, як Христос робив, бо Христос це робив. Тоді я не могла зробити. До цього чоловіка я підійшла, ну, в мене навіть думки не було, щоб не підійти до нього. І коли я підійшла до нього, я кажу, чим я можу вам допомогти? А він каже до мене, я не можу померти. Я не можу померти. І я кажу до нього, кажу, це таке питання було для мене, ви знаєте, що я ж, ну, просто утерпіла, тому що я не розуміла, що, яку я відповідь маю дати. І я кажу, я можу молитися з вами за ваше зцілення. І я сіла біля нього на сходах і розказувала йому про Христа. Він плакав до такої стати. Я вже не пам'ятаю просто, що я говорила йому. Ну, знаю, що він плакав. Він говорив, він каявся, він приймав, запрошував Ісуса Господом. І в цей час до нас підходить молодий хлопець, це є студент
четвертого курсу медуніверситету з Ужгорода, звати його Олег, він теж народжений вже з гори Христини, наш брат, слава Богу, він чув всю нашу розмову. І він підійшов до нас і питається, чим я можу вам допомогти. І він сів з другого боку біля цього чоловіка. І цей чоловік, тримаючи мене за одну руку і за другу руку того Олега, отак відійшов в вічність. Тобто він покаявся, прийняв Ісуса Господом. Він так кликав Ісуса Господом. Ви знаєте, він так легко пішов. Я ніколи навіть не легко пішов, була. Адже ж він не міг померти, він просив смерті навіть. Каже, я не можу померти. Тобто, Бог настільки любить, розумієте? Ви зрозумієте, це не просто так. Підійшла до бомжа, просто сіла в гарній ковтині, будемо казати, в хорошому одязі, біля нього гарна жінка. Чому підійшов цей студент? Та він побачив, як гарна жінка сідає біля цього бомжа на сходах, так, десь на вулиці. Розумієте, люди бачили в цей час не тебе, вони бачили іншу людину, це нове творіння. Ви зрозумієте, я не хочу її зараз вивищити ні в якому разі. Я хочу сказати, це робить Христос з нами. Тобто Христос настільки міняє наше внутрішнє серце, наше життя, наш розум, він настільки міняє, що ми розуміємо, Господи Боже мій, як я раніше міг проходити мимо і не почути, що хтось просить смерті. Ви зрозумієте, хтось просить смерті. Я знаю, про що вона говорить, тому що проживав такі речі. І справді, а цей другий юнак, Бог теж його побачив. Юнак, який був що, атеїстом, так? Чи я помиляюся? Він, його виховувала бабця, і він просто був, він не вникав в релігію, він не розбирався, чи є Бог, чи нема Бога. Він казав, що його бабця ходить до церкви, що бабця молиться, але він, батьки його не виховували, виховувала бабця, і так як бабця не дуже, я так розумію, сама не була релігійною, заангажованою, відповідно, напевно, його так виховувала. І знаєте, після того, я кажу, коли цей чоловік відійшов вічність, цей Олег каже до мене, каже, ви знаєте, каже, ми вийдіть, каже, бо це зараз приїде міліція, це дуже довга процедура буде, що вам не треба тут бути, каже, ви дуже багато, каже, вам того не потрібно, каже, вийдіть звідси, я залишуся, я викличу, я знаю, як дзвонити і що робити. І, власне, він викликав всі служби, він був на розтині, бо він попросився на розтин того чоловіка. І в кишені, в документах, в кишені його були документи, тобто хто він був. Він знайшов родину того чоловіка. Це колишній, власне, через то ми знаємо, що це колишній професор одного з вузів зі Львова, який має двох синів, які теж викладачі є в вузі, в університеті. І один з синів навіть телефонував мені, ми говорили з ним, я багато йому теж розказувала за Христа, і він, власне, про народження згори ходив питатися до священника з церкви Юри, і той сказав, що нема, але він мені потім ще два рази дзвонив, і цей син того Безхатченка. І, власне, я кажу, що я думаю, що ця людина теж над тим задумалася, над тим, як пішов його, бо цей Олег абсолютно повністю розказав, як пішов його тато, і, відповідно, діти забрали то тіло і поховали його. І, знаєте, через ми з тим Олегом мали, ми просто тоді ще обмінялися телефонами, і через буквально день подзвонив Олег, і він теж прийняв Ісуса Господом, тому що він сказав, що він хоче пізнавати такого самого Бога, як я знаю. Я знаю, що він буде теж, він просто не зі Львова є, і я бачу його тут в живій церкві для того, щоб він міг далі зростати. І для мене тепер найбільшим свідченням, власне, є це те, щоб доносити людям оцю істину про народження згори. Оце є найбільший подарок від нашого Господа, це найбільше і найдорожче, що може бути. І за це я дякую вам, дякую християнським зустрічам за те, що несуть істину, бо ну не знаю, де би я була, якби не ви. Дякую вам. Дякую тобі, Оксаночка. Справді, в притчах сказано, син мій, віддай твоє серце мені. Кому належить твоє серце? В Євангелії дуже просто все написано. Вона настільки проста, що дивуєшся, наскільки це добра новина дана нам. Ісус вчив. Якщо ти не будеш вчитися, я не кажу, що в тебе буде така ситуація, як цього професора, але ніхто не застрахований. Життя може змінитися в хвилину, в мить ока. Де будеш ти? На якому хресті? Справа чи зліва будеш висіти ти?
Ісус вмирав за тебе, щоб ти, відкривши Євангелію, почув. І знову почав Він навчати над морем. І знову Він почне навчати тебе. Через Духа Святого Він буде приходити в твоє життя, говорячи тобі такі прості істини, які звільнять тебе від цього того релігійного блуду, від того всього непотребу, який ти в своєму житті вклав в своє серце. Воно лише на частинку, на якийсь Отче наш належить Ісусу, все решту належить не Йому. Хіба я говорю не так, не правду? Загляни в своє серце, подивися в ньому. Що ти можеш сказати? Подивіться, як Господь просто дає нам слово. Він говорив притчами до людей, щоб вони могли розуміти. І Він сказав до учнів своїх, коли вони теж не зрозуміли притчі однієї. Він каже їм, тільки вам дано знати таємниці Царства Божого, а для всіх інших вони скриваються в притчах. Вони дивилися, дивилися, але не бачили, бо вони слухали, слухали, але не розуміли. А інакше навернулися були і були би прощені. Чому ти не хочеш навернутися справді до Господа, до Ісуса Христа? Кожен із нас, хто буде перед вами в цій програмі, я вірю, що це програма дана Богом для тих, хто почує це слово. Я прошу тебе, задумайся над тим. Можливо, і ти дивишся, дивишся, нічого не бачиш. Слухаєш, слухаєш, а почути не можеш. Бо ніколи ти не відкрив Євангелія і не почув, що Ісус Христос вчив. І Він далі вчить. У мене ще є одна співбесідниця, наша Іринка. Справді, Руся, тобі слово. І я би справді хотів тебе попросити. Розкажи, тому що ти вірна серцем Господу. Ти любиш Його. Я знаю, що ти не можеш без слова навіть жити одного дня, тому що ти любиш Його їсти, їсти це слово. Це хліб насущний, який тут записаний в Євангелії. Скажи мені, будь ласка, от ти прийняла Ісуса Христа. Ти народилася згори, ти хрестилася Духом Святим, дуже цікаво. От якщо ти можеш в двох словах про це, а потім ми далі ще поговоримо, тому що справді в тебе є надзвичайні свідоцтва. Я вам кажу, це люди, які говорять просто щось про одне сьогодні. Хоча вони могли би і днями, і ночами вам розказувати про те, як Бог з ними діє. Тому що справді ми виконуємо волю Божу, а воля Божа, вона говорить про те, що ми маємо діяти, а не спати. Правда чи ні? Ти не спиш? Я хотіла би почати з того, що я вірила в Бога, але я не знала нічого про Бога. Я не знала, який Бог. І я знала, що Він на небі, але я не знала, що Він і на землі, тому що Він на землі Духом Святим. І це важливо пам'ятати. Бог не тільки на небі. Він як і на небі, так і на землі. І Його воля. Я хотіла ще почати з того, що... Давай, знаєш, чого почни? От яким чином тебе наштовхнули справді на істину? Тому що, відверто кажучи, якщо тебе не наштовхнули на істину, ти не можеш відкрити сам Євангелію. Написано, що взагалі-то ви навіть не хочете прийти до мене, говорить Ісус Христос, якщо Отець не притягне вас. Так. Як наштовхнутися на цю Євангелію? Як її все-таки відкрити? Як вирішити? Я відкрию її. Господи, я хочу її пізнати. Що тут написано? Господи, і знову почав Він навчати над морем. Алілуя. Навчання є дуже важливе. Я вам хочу сказати, що я завжди питала в Бога. У мене одне питання було в Господа. Для чого Він мене створив і послав на світ? Тому що в цьому моя віра була міцна. Справді, для чого Він тебе створив? Для того, щоб пізнати істину, для того, щоб зробити вибір в сторону життя, в сторону Христа, в сторону правди, в сторону Слова Божого. І знаєте, щоб наповнитись життям. Бо Слово Боже, це є плід життя, нам потрібен плід життя, з якого який ми вкушаємо, яким ми живемо, яким ми ділимося. І приходить час, тебе хтось що? Штовхає до істини. Хто це був? Отець. Бог притягує до Христа. Бог притягує. Але хтось тобі сказав про це? Ірина,
Є так, істина. Так, є істина. Так. Відкрий істину. Так, мені подзвонила. Тому що Бог буде говорити через кого спочатку? Спочатку він говорить через людину. Так. Ви подивіться, як Петро. Він став перед 3000 людей, і що він сказав? Він сказав, це ви розіп'яли Ісуса Христа. До речі, це ви розіп'яли Ісуса Христа своїми гріхами, руками нечистивців. Так. І вони почули, чуєте, Дух говорив. Чому? Слово – це є Дух, правильно? То, так, що ти з самого початку сказала, це є Дух. Хто послав до тебе це слово, яке було з Духа? Так, моя подруга. Ми з нею зідзвонилися і при розмові вона мені поділилася свідоцтвом, свідченням, вона мені поділилася словом про Христа, яке сама почула, яка саме, ну, сама пізнала і прийняла. І вона мені сказала такі, ну, слова, я вірю, ну, з духа слова Бог проговорив до мене через неї, коли вона мені сказала: «Іра, чи ти колись дякувала Господу?» І коли... Просто слова вона сказала, чи так, ти дякувала Господу? Чи я колись дякувала Господу? І це тебе розбудило? Так, це мене розбудило, тому що я справді... Ти дякувала Господу? Ну, давай. Так, подумай, чи ти дякував. І в той час, коли прозвучало то питання, я хотіла знайти, оправдати себе так, що дякувала, але насправді я не змогла знайти того оправдання. Я стояла перед Господом, і я розуміла, що я ніколи не дякувала, а тільки нарікала. Я з наріканням приходила до Господа. З наріканням. Але коли я почула про Ісуса Христа далі, і це для мене справді була добра звістка, радісна, тому що я хотіла перемін, я їх шукала. І я знаю, що багато людей шукає змін і бачить... Це, ну, то, що відбувається в світі, і ти втомлений, ти втомлюєшся, і мене, ну, змалку водили батьки в церкву, і говорили стій напереді, як всі діти. Я питала, а для чого це, і мені часто відповідали, стій як всі, ну, тобто будь як всі, бо так треба тримати фани спереді. Встань, не виходь, не можна, так, щоб все чула. І коли я питалася, а як там молитва навчитись? І мені завжди баба казала, особливо вірою молитву, будеш ходити часто в церкву, будеш знати на пам'ять, завчиш на пам'ять. Отак вирішувались проблеми. Але я була незадоволена, я вам чесно скажу, і шукала відповіді для себе. І привело до того, що воно мені ставало тягарем. І кожен раз, коли я приходила в храм, і я була засмучена і пригнічена, і я розуміла, що Бог бачив моє серце, Він знав мої думки. І я просто під тим натиском того гріховного мислення я сказала Богу, ну, коли я була в храмі, коли я не знала відповіді, я сказала: Господи, я знаю, що я піду в церкву, в ад я піду, в пекло, так, але я не люблю твою церкву. Я навіть була готова іти в ад, тому що мені не подобалося. Я думала: Господи, як тобі оце подобається? Невже ти хочеш такого служіння, якщо я не можу його витримати. Тобто, ну... Ну так, як Бог може витримати могла... те, що так, ти не можеш витримати? Я не могла, ну, ясно, я не розуміла, для чого. Я не розуміла логіки, як Богу це може подобатися. І я дякую Богу. І це не смішно, до речі. Так, да, вибачте, це не смішно. Справді, це не смішно. Я дякую, бо я знаю, що багато людей, я чую ці свідчення, вони є правдиві, що багато людей мучаться в храмах. І я вам скажу, вийди з-поміж них. Вирвись на волю, вийди на волю. Тобто в тебе є можливість, в тебе є вибір. Бог дає тобі вибір. Пізнати істину, прийняти істину. Не шукай причин, не шукай обставин. Зроби крок до Христа, зроби крок віри. Прийми віру Божу. Тому що наша людська віра, вона вірить в те, що бачить. А я навіть не могла вірити, вибачте, в то кадило. Я не могла вірити, я не розуміла, для чого стільки диму. Якщо дихати навіть, це не є свобода, це задуша, духовне задуш'я.
Ти шукала істину? Я шукала істину. Але як шукала? Навіть біля що... стіни плачу, знаєте, біля... так. У мене була своя стіна плачу. І я приходила, я плакала. І я вам чесно скажу, що я навіть дуже втішалась, коли я вечором приходила на вечірнє служіння, і там просто нікого не було, що я могла поплакати. І біля фігури, я навіть не знаю, хто це був, яка це фігура була велика, кам'яна, в церкві Покрови я тоді ходила, так, і я просто сиділа і плакала. Ну, умивалась сльозами. І думала, Господи, для чого я живу на тому світі? Щоб працювати, щоб ходити на роботу, спати, їсти. Ну, я тобто не бачила твоя, сенсу твоя, життя. Твоя віра, вона не була нічого варта? Ні, вона не була нічого варта. Якби я не старалася вірити, ну, я неможливо побачити духовні речі. Ну, Бог є Дух. І ми бачимо, тобто, коли ми приймаємо віру Христа, ми можемо з'єднуватись, тобто ми бачимо духовні речі, ми можемо бачити... Те, що для інших скрито. Так, те, що для інших скрито, що ти не бачив. Ота сліпота, ти прозріваєш, тобто прозріння приходить, світло приходить. Тобто я тобі хочу задати ще одне питання, я думаю, це питання і відповідь. Тобто твоя віра сьогоднішня, вона варта всього життя? Алілуя, так. Алілуя. Дивись, добре. В тебе є віра, в тебе є Дух Святий, про який ти говорила, якого ти чуєш, з яким ти можеш поговорити, і говорить Дух Святий, беручи від кого? Від Отця і Сина, правильно? І він передає тобі. Тобто все записано в Євангелії. Нічого того, що тут не написано, Дух Святий тобі не скаже. І якщо справді ти чуєш його, то ти будеш чути, що він з тобою говорить. Ти, а от скажи, будь ласка, розкажи свідоцтво, як Дух Святий тебе побудив, наприклад, кудись піти, або за когось помолитись, або комусь щось сказати. Якщо є в тебе таке от на серці, то розкажи, будь ласка. Але я хочу ще почати, ну, сказати за хрещення Духом Святим коротко, тому що справді Бог, Ісус, справді це і простота, і Його Слово, і, ну, потрібно Словом наповнювати, щоб Дух міг, ну, міг нагадувати, тобто тобі відкриватись, спілкуватись і показувати. Так, ради цього і він і прийшов. Тобі. Ради так. цього він прийшов на цю землю. Так, бо ми черпаємо вірою з Царства Божого, яке всередині нас. Коли ми з подругою поговорили, ми провели молитву покаяння разом, це було по телефону, я покаялась, я усвідомила свою гріховність, і, бо часто я її раніше розуміла, ну, я думаю, ну, я ж не вин, ну, так, я грішу, я не можу нічого з тим зробити, але я не зробила самого головного, тобто, в мене вже думки були покаятись, але що це зробити, ну, тобто через слово увірувати в Ісуса Христа і визнати свої гріхи. І коли ми звершили молитву покаяння, я народилась згори, я стала новим творінням, і я почала слухати слово. Слово, дивитись християнські зустрічі. Настя, моя подруга, мені порадила. Дивися, перебувай в слові. Я включила її, я не могла відірватися від слова. Я була спрагла, я ночами дивилася. І там було хрещення Духом Святим. І я запросила Духа Святого. Тобто, ти дивлячися так? Проповідь і... Було хрещення Духом Святим, тобто звершувалось хрещення Духом Святим, люди хотіли, і ти так отримала Духа Святого. Я думала, ну то ніч, я перед ноутбуком. Перші були такі думки, ну як я маю поїхати, на мене мають покласти руку, ну як я хочу, але я не зможу поїхати. І Дух Святий мені, ну Бог мені проговорив, що я всюди сущий, мені все можливо. І важливо вибір серця. Серце важливо. Якщо ви віруєте, якщо ви Господу проговорюєте, бо наш Бог є Бог чудес. Я поклала руку на екран, я поклала руку і сказала: Дух Святий, війди моє серце. Я хочу, щоб ти був мені. І я хрестилась Духом Святим. Алілуя, слава Господу. Так. Христос був жертвою, справді. Він був святий, Божий, і він став жертвою за гріх, за наші гріхи. І Господь обіцяє, що ми будемо чути голос пастора. Яким чином
от ти почула голос пастора, щоб це зрозуміло. Тому що якщо ми скажемо, ну я почула, що треба, наприклад, там вчитися, як ми сьогодні говорили. Так. Так? Або я почула, що Господь сказав, що ви будете іменем моїм виганяти бісів і демонів. Ну тут зрозуміло наче. А от щоб тобі Ісус сказав, знаєш, як Він сказав своїм учням, ідіть туди або так. туди, і там зробіть це. Або потім Дух Святий направляв апостола Павла. Ми знаємо такі випадки, що Дух Святий вибрав двох і сказав, ви підете в таке-то місто і зробите то і те, і явите славу Божу. Було в тебе таке, було чи ні? Було в мене таке. Тобто тебе можна записати в діяння апостолів? Так. Алілуя, слава Богу. Так. Ну, діяння апостолів не закінчене, тому що там не написано «Амінь». Так, я вам хочу сказати, що коли моїй дитині, в мене є доця, їй був рік, звичайний буденний день вдома, справи мами в декреті. Можна почути пастиря через страх Божий. Через страх Господній. Я зараз розкажу, як в мене це було. Мені подзвонила моя мама, її мама, тобто моя бабця. Вона була дуже в тяжкому стані, вона була дуже хвора. Вийшло так, по житті, що в нас не було такого спілкування. Ми знали, що ми тільки рідні по крові. Ну, так сталася ситуація, що ми не проживали разом, і в нас не було спілкування обмежене. Але коли пройшов час, так, і слава Господу, що відбулося зближення, примирення, контакт навіть через довгі роки. І коли мама подзвонила, бабця подзвонила мамі і сказала, що вона дуже в тяжкому стані, вона була неходяча, і їй вже було 85, і в неї були дуже проблеми з ногами, і вона була при смерті. Отак, що я можу сказати. І я так послухала, але я не відчувала до неї любові, хоча я знала, що це моя рідна бабця. Я знала, вона моя бабця, але я не мала тої любові. Ніяких зв'язків з нею не мала ніколи. Так, але знаєте, але серце як пульсувало, я вам так скажу. І я взяла дитину і думаю, заколишу її, покладу спати, і я чую, як мені говорить, тобто страх Божий. Що таке страх? Це присутність Божа, страх від того, що ти чуєш, так, що істина тобі говорить. І Бог проговорив мені, коли я почула, в якому вона стані, і він сказав, якщо ти не скажеш їй правди, яку ти знаєш, яку ти прийняла, істина. Тобто якщо я не поділюсь так істини Божої, то вона попаде в пекло. Вона попаде в пекло через те, що ти їй не сказала. Тобто не через... Тут скорше навіть Господь упував на те, що ти погодишся. Так, він бачив так. твоє серце. Я розумію, це не був до кінця страх Божий. В тебе був страх підвести Бога. Як це зробити? Так, правда? Напевно, так. перше питання було, як я зроблю? Я її не знаю. Куди дзвонити? Що робити? Так, і що ти робила? Так. Коли я почула, якщо я не скажу їй істини, не розкажу про Христа, що гріхи всі забрані на хрест і немочі, і про благодать, і Господа Ісуса Христа, бо я хотіла, щоб вона була там, де і я записана. З Господом. Тому що Господь, Боже милосердя до всіх зараз. І в нас є зараз вибір. Вибрати кращу частку, царство Боже. Але якщо ти не розкажеш, то звідки та бабця могла почути? Від кого? Я кажу до Господа, Господи, я не маю до неї любові. Я сказала так, як є. Я сказала, я не маю до неї любові, я не можу їй подзвонити. Але я попросила, що якщо Господь може, щоб він мені показав ту любов, якою він дивиться на неї. Тобто через Ісуса Христа, щоб він мені відкрив, щоб він мені дав ту любов в серці, щоб я могла подзвонити і їй послужити. Після молитви зразу взяла номер і їй зателефонувала, і в нас з нею була розмова, і вона покаялась, вона прийняла Ісуса Христа, вона увірувала, і вона каялась в тих гріхах, які розпинали Ісуса Христа в її гріхах, і вона для
неї це справді була добра звістка, і тому що через пару днів, буквально через пару днів, вона перейшла від смерті в життя. Алілуя! З Господом! З Господом! Справді, а скільки вас, християни, будучи народженими згори, хрещеними Духом Святим, не мають ніякого зв'язку з Духом Святим, ніколи не чують Його? Вам часто лінь піти до друзів, до знайомих, вам часто не підходить розказати близьким, з якими ви не контактуєте навіть. Чуєте? Вона не контактувала своєю бабусею. А, ну вони своїм життям живуть. Он море поруч, тупися, як кажуть. Ні, дорогенькі, я вірю, що вам Дух Святий, вам Господь передавав цю звістку, що підіть і розкажіть, засвідчіть. Він не хоче смерті грішника. Подивися, Христос зробився жертвою. Він справді взяв гріхи всього світу. Він взяв на себе. А ми через це зробилися праведниками, ті, хто увірували. Ви можете собі уявити це? Як не сумно визнати, ми були грішниками. Да, грішниками. Це ми розпинали Ісуса Христа. Руками нечестивців ми прибували Його цвяхами до цього дерева. Ми одягнули йому терновий вінець. Через нас його текла кров свята, щоб омити нас від всякого гріха. Ми були грішниками. Але Бог нас заховав. Чуєте? Він заховав. Він просто взяв нас і заховав під праведність. І заховав так досконало, що тепер він на нас дивиться, як на праведників. Не забувайте ніколи цього, дорогенькі мої. Я дуже вас прошу. Тому що в Христі ми стали праведними перед Богом. Я хочу, щоб ви знали про це. Я хочу, щоб ви почали чути. Ісус хоче говорити з вами. З кожним. З кожним з вас. Тому все дуже просто. Скільки потрібно для того, щоб людина прийняла Бога в своє серце. Щоб віддала своє серце. Їй потрібна істина. Істина. Лишень через істину людина стає вільна. Якщо вона не почує, а як почує, якщо ти не скажеш? Ви подивіться, якщо б Оксана не сказала цьому безхатченку, якщо б Оксана не сказала йому про Христа розп'ятого, він просив смерті, він би помер на цих сходах, можливо, хвилиною раніше чи пізніше. Ну ні, Бог бачив, він звільнив її від того телефонного дзвінка, він звільнив її від того, що вона перший раз побачила такого безбаченка, і вона не змогла руки покласти. Він звільнив її, тобто вона йшла вільна вже. Вільна, щоби спасати. І вона чула, хтось просить смерті. Чому смерті? І вона не почала говорити, давай тебе зцілю. Вона почала говорити спочатку саму велику істину про Христа розп'ятого. І він увірував. Те саме було, Ірина, з тобою. Ці два свідчення, вони справді, це перлини, це... В Царстві Божому це їхнє багатство. Збирайте собі скарби на землі, так говорить Господь Бог. Збирайте їх більше, дівчата, сестрички мої дорогенькі. Збирайте їх. Не походьте мимо. Люди чекають вас. Я благословляю вас іти цією дорогою далі. Слава нашому Господу. Ну що ж, а ми підемо далі. Дякую вам, приходьте. Ми раді будемо вас бачити справді.